З нашої студії вже традиційно у п'ятницю завітала консультант з етикету Альона Дудукіна. Вітаємо вас! Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про таку тему романтичну, як кохання, етикет закоханих, як правильно себе поводити. Тож, чи існують якісь правила поведінки у коханні? Тому що люди кажуть, що якщо закохався, все, мозок уходить у відпустку і виробляєш просто неймовірні речі. А виявляється, що варто себе поводити правильно. Звісно. Ну, насамперед, давайте скажемо, чим же відрізняється любов, таке почуття, як прекрасна, як любов та закоханість. Взагалі-то і любов, і закоханість носить такий, як скажемо, там, психологічний характер. Да? А закоханість має більш романтичний такий, відносить романтичний характер. Любов – це більш, уже знаєте, любов має такі головні компоненти, як... І тобто, якщо цих компонентів не існує, то любов не має продовження. Це як повага, тобто не можна не любити, любити людину або щось ще, те, що тебе оточує, да? Якщо не поважати. Турбота. Ми повинні турбуватися про людей або про те, про що об'єкт нас свого кохання. Об'єкт свого кохання. Знання, тобто людину потрібно знати. Знати, що вона полюбляє. Що вона полюбляє їсти? А ще мало жінок каже, що я для свого коханого залишаюсь нерозгаданою книгою. Він про мене нічого не знає. Чи дійсно це кохання, коли жінка залишається чимось таємничим для чоловіка? Розумієте, таємничим це може бути, можуть бути якісь загадкові такі ознаки. Да? А якщо, наприклад, кохану не знає, які вона полюбляє квіти, що вона полюбляє на сніданок, то, наприклад, якщо полюбляє жінка троянди і принесуть ромашки, зі сторони правил етикету жінка скаже: Мені дуже приємно, що ти так з повагою до мене відносишся. Але ж все ж таки приємно буде тоді, коли її принесуть улюблені квіти. Чоловіче, я тобі нагадую хризантеми. Продовжуємо. Тобто ще такий компонент, як егоїзм. Тобто є люди, які говорять, знаєте, дуже часто говорять про таких людей, люблять тільки себе. Тобто якщо любити тільки себе, то зі сторони етики, якщо ти будеш любити тільки себе, то й люби собі на здоров'я. Знай про себе все і поважай сам себе. Кохання, говорять, що кохання – це якесь мимольотне видіння. Да? Тобто це непостійне якесь таке, непостійне почуття. Кажуть, що кохання живе 3 роки. Чому? Дивіться, от дуже багато є такі пари, про які говорять, вони прожили в коханні весь свій вік. І це таке буває. Ви знаєте, любов, справжня любов не проходить. Тому що, наприклад, любов буває не тільки як жінки до чоловіка і чоловік до жінки, тобто інтимного характеру, да? А любов буває і є до дітей, до батьків, до ближніх, до те все, що нас оточує. Тобто до тварин, буває до... Я, наприклад, люблю свою професію. Да? Люблять люди поїсти. Це такі люди, як я. Люблять, наприклад, чому люблять, наприклад, одні дівчата говорять, я люблю тільки шоколадні цукерки, а другі говорять, а я люблю тільки, наприклад, якісь там бисквіти. Тому що у людини є, у кожної людини є свій смак, є свій... Людина – це окремо індивід. Та? Кожен любить по-своєму, кожен щасливий по-своєму. Але ж оті компоненти, які входять до... які властиві почуття любові, вони все ж таки є. Тому що без них нікуди. Не можна любити людину, якщо ти її не поважаєш. Не можна любити людину, якщо ти за неї не турбуєшся. І це сьогодні хвилюючий, дуже така хвилююча тема. Тому що, ви знаєте, багато і статистичних даних, багато розлучень, багато розірвань шлюбу. Багато людей, які входять в депресію і навіть мають якісь психологічні вади на
основі цьому. На цьому фоні. Да. І я хочу вам сказати, чому. Тому що люди не вміють на сьогоднішній день спілкуватися. Вони не вміють домовлятися. Вони не вміють знаходити компроміс. Чому, як говорять, да, давнину багато було війн? Тому що люди не могли, не вміли гарно говорити, не вміли домовлятися. Дивіться, сьогодні через багато такої молоді, да, що йдуть і ті в телефонах, ті десь в якихось інформаційних джерелах, ті в інтернеті. Чому б не просто не поговорити? Сидять на лавці і вона собі, там якийсь смс або в контакті, він собі. Чому б не сказати: кохана, я тебе кохаю, ти сьогодні дуже чарівна. От дивіться, Інна, якщо вам сьогодні зранку скажуть: ви така чарівна, чоловік скаже: Інна, я тебе так кохаю, ой, в тебе на весь день вже є й настрій. І людина, як сказати, стає гарніша. Вона квітне, да, тому що і це не тільки стосується, що жінки. Чоловіку, теж скажи чоловіку, що ти кохаєш його, що ти, що він для тебе самий наймогутніший, найкращий. І чоловік буде все робити для того, щоб бути насправді цим. Скажіть дітям не один раз, не два, зайвий раз скажіть, що ви їх кохаєте, що вони у вас найкращі, що ви на них, що ви в них вірите. Не потрібно говорити, розумієте, дуже багато зараз і молоді одне одному, от я працюю з молоддю, і одне одному дуже багато говорить якихось неприємних слів. А батьки говорять, наприклад, чому от коли дитина якийсь пише там домашнє завдання, і мама там: та ти там тупий, або ще тут якісь негарні слова, такі слова образливі не повинні ви говорити, ви повинні роз'яснити. Це говорить про те, що не дитина така, а батьки не змогли донести, щоб дитина це могла зробити. Якщо це розказувати і доносити з дитинства, я думаю, що ваші діти будуть правильно виховані, і вони ще вам потім покажуть, на що вони здатні. Чимало людей плутають поняття кохання та закоханості. Ми тільки що розмежували, що закоханість – це щось більш романтичне, кохання – це вже вічне почуття, яке може бути не тільки між чоловіком та жінкою, а й між дитиною і батьками, між тим, що ти полюбляєш. А ось під час закоханості кажуть, що так, зриває людина, поводить себе не так, як потрібно. Як себе поводити під час закоханості по правилам? Під час закоханості, по правилам, існують всі ті ж етичні норми і правила, які я і говорила. Ви повинні відноситись одне до одного з повагою, з відповідальністю, тому що ми говоримо, що ми відповідальні за тих, кого приручили. Да? Тобто егоїзм потрібен, щоб був відсутній. І ви знаєте, люди, які закохані, вони роблять багато якихось таких романтичних і якісь, як сказати, неосознаних поступок. Да? Ці, ви знаєте, вчинки повинні все ж таки теж носити етичний характер. Тому що, ви знаєте, зробити вчинок якийсь «я люблю тебе» і довести це і пригнути із криші – то це вже, ви знаєте, якось це занадто. Є дуже багато гарних вчинків, які доводять любов, доводять цю закоханість. Ви знаєте, якісь робіть подорожі романтичні, даруйте цукерки, квіти, даруйте один одному подарунки, розказуйте. Ви знаєте, насамперед просто подорожуйте і гуляйте, ну, ходіть за ручки, підіть десь до річки, прогуляйтеся. От, знаєте, от зараз серед молоді вони більше там, як дівчата говорять, мають хлопці гроші, значить не піде з ними гуляти. Дивіться, все ж таки, дивіться більше на внутрішній світ людини, тому що гроші сьогодні є, завтра їх немає.
А людина залишається людиною. Любіть одне одного, говоріть, що ви любите. І ви знаєте, от в чому є різниця, ще раз кажу, закоханості і любові. Те, що буває так, закохався, і потім воно щось там пройшло в душі. Це більше да, духовний світ. А буває так, що одне одному просто подобаються. І потім, коли людина відповідальна, людина з повагою, людина не егоїст, тоді може й прийти справжнє кохання. Відразу воно може не прийти, а може потім. Люди різні. І навпаки, може закохатись, як кажуть, на всю, на все життя. І проживуть люди в закоханості, в любові. Які характерні риси саме закоханості та кохання? Окрім того, що мають бути якісь характерні риси у людини, а ось як зрозуміти, що це кохання? Якщо ти щаслива. Якщо людина щаслива, якщо людина любить все навкруги, якщо людина любить всіх, то, звісно, і люблять і людину. Ви знаєте, навіть якщо я хочу навести такий приклад, що навіть, як говорять господарки, якщо ми печемо пірожки, нам ми повинні їх пекти, що з любов'ю, замісити це тісто з любов'ю. Чоловіки, як говорять, до машини потрібно відноситись з любов'ю, і вона буде тебе слухатись, і завжди буде вона гарно їздити. Тому любіть. Як кажуть, кохайте, будьте кохані, любіть все навкруги, і ви будете щасливі. Хочеться тепер поговорити про зізнання у коханні. Є кохання з першого погляду, є те, яке приходить впродовж декілька років, але чимало людей не наважуються зробити зізнання. Дівчата та хлопці не знають, коли правильно це робити. Роз'ясніть нам за правилами етикету, як правильно зізнаватися у коханні, на який день, можливо, у яку днину, яким, чи є якийсь регламент? Регламентів немає ніяких, тому що людина, якщо вона любить, якщо по-справжньому любить, то будь-яка людина, це приходить, і ще раз повторюю, з внутрішнього світу людини. І тому, якщо ви це почуваєте, і ви це хочете сказати, в цьому нічого поганого немає, і немає ніяких регламентів, і немає ніяких обмежень. Ви просто скажіть, там, коханий, або там, Олю, Миколаю, я тебе кохаю. Якщо ви соромитесь, є сором'язливі люди. Якщо ви це соромитесь сказати вперше, для цього є якісь відкритки, листівочки, да? Напишіть, передайте з букетом квітів, напишіть листівочку. Є дуже багато, ви знаєте, молоді десь пишуть на якихось стінах. Нічого цього, головне, щоб це не заважало якомусь естетичному, такому естетичному, в естетичному відношенні, щоб не заважало навкруги. Наприклад, це не гарно десь написати на якоїсь там площадці, де, наприклад, все викрашено, все гарно, і ви тут написали: «Олю, я тебе люблю». Находьте гарний якийсь момент, находьте, щоб це було естетично, гарно, етично. І не соромтесь, навпаки, більше говоріть, що вам, якщо ви почуваєте, що ще не прийшла та любов, але ви закохані, і що вам людина подобається, скажіть: «Ви мені подобаєтесь». Тобто навіть у перший день знайомства можна про це сказати? Звичайно. А буває таке кохання з першого погляду. І ви знаєте, я в це вірю. Нічого. Наскільки воно має продовження, це вже для кожного по-різному. Але кохання з першого погляду є. І нічого соромно і негарно сказати погані якісь слова. І негарні. А ніколи не соромно сказати, що я тебе люблю, що я тебе кохаю, що ти мені подобаєшся, і давайте продовжимо наше знайомство. Кохання нерідко за собою супроводжує пропозицію руки та серця. Зараз чимало жінок роблять пропозицію чоловікам. Наскільки це етично? Етично. Етично можна зробити теж пропозицію. Ви знаєте, що чоловіки теж бувають сором'язливі. І теж от вони кохають, вони от не можуть вони це висказати, не можуть вони побороти такий свій от характер. Тому, а чому б і ні, якщо жінка почуває, що її люблять, і вона любить, чому б і вона не може теж признатися в коханні?
кохання. Тобто зараз етичні норми це дозволяють? Дозволяється. Дівчата, навіть свято таке є. Знаю, що у якихось країнах можна самим робити пропозиції. Тож беріть своїх коханих за руку і кажіть, пішли до РАКСу, будемо розписуватись. Я хочу вам сказати, що людина повинна фантазувати. Може, і напряму це так і не дуже гарно зі сторони жінки, але ж повинна, як говорять, кожна жінка повинна бути артисткою. І це зробити з якоюсь фантазією, з якоюсь загадковістю, або десь якось гарненько так намікнути. Дякуємо вам, що сьогодні звітали до нашої студії. І наостанок декілька слів звернень до наших телеглядачів, щоб ви їм могли порадити для того, щоб дійсно кохання у їх житті приносило тільки радість і щастя. Ще раз повторю. Говоріть гарні слова, робіть гарні вчинки, любіть, будьте закохані, кохайте, і ви будете щасливі. Людина, коли щаслива, вона дуже гарна, вона дуже любляча, і вона полюбляє все навколо себе. Дякуємо вам. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до нас завітала Альона Дудук, консультант з етикету.